виконавчої заборони і абзац. Скажіть, будь ласка, яка ціна того тексту на що ми будемо сказати? Ми повинні подати голову тексту. Для якої ми сьогодні вийшли? Яка? Головна теза є така. Флаг. Кожна. І при чому проголосували через всі? Яка головна? Я спрошу скаржу. Скоршу. Це відсутність добра. Все помінялось? Так. У нас є два шляхи розвитку. А якщо його поставити отак, от, слышиш, стає мікар, слышиш, де? Так, що з вас не існує, так, це просто відсутність добра. Якщо з вас співрозвивати, так, як образ, це твоє добро. Можна так сказати? Можна? Так лучше? Тобто ми не будемо принципово, ми наші системи, яка на сьогодні є однозначним збором. Так, я можу? Ліда. У мене є зі старої системи, так, зі злом, ми творимо нове. А хто не поставив? Тобто ми творимо нову державу. А оскільки найбільш зацікавленою стороною творення майбутнього є мова, оце саме про її майбутнє йдеться.